Стація п'ята. Симеон Киренейський допомагає Ісусові нести хрест. Симеон – людина. Допомагає тобі, Боже, нести хрест. Чому так сталося в дорозі на Голгофту? Ти, як Бог, не потребував допомоги, але ти також є людиною, Господи. Симеонова допомога навчає і мене в щоденному житті дбати не лише про себе, але про інших. Я не смію поводитись егоїстично, бо любов до ближнього мусить виявитись у конкретних вчинках. Багато людей потребує моєї допомоги, усмішки, моїх обіймів, уваги, моїх плечей, які б допомогли їм нести свої хрести. Симеон допоміг тобі, Господи, а ти допоміг і допомагаєш багатьом. І мені також треба так чинити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які ви хоч видувачі в нас. Іде один спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословена від лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Своєї турбою.